Масштабні міжнародні навчання «Сібриз-2018» стартують сьогодні на півдні України. Військові маневри триватимуть 12 днів в акваторії Чорного моря і на території Одещини та Миколаївщини. Участь у них візьмуть кораблі ВМС США, а також моряки румунського, турецького і болгарського флотів. Молдова та Грузія делегували на навчання морських піхотинців, Канада та Великобританія – спецпризначенців та водолазів. «Сібриз», нагадаю, проводять щорічно з 97-го року.